Трамп назвав Ердогана своїм другом. У четвер, 21 вересня, в Нью-Йорку відбулася зустріч президента США Дональда Трампа та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Дональд Трамп зазначив, що США та Туреччина сьогодні близькі як ніколи, а Ердогана назвав своїм другом передає Reuters. Він став моїм другом, він отримує дуже високі оцінки свого лідерства. Заявив Трамп. Нагадаємо, в середу, 20 вересня, в Нью-Йорку, відбулася зустріч президента України Петра Порошенка та президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана за матеріалами сайту Ньюс